хотів би, щоб всі люди були спроможні заробити кошти, розумно витрачати їх, не на якісь там дурниці, на чвораки і на шмати, а розумно витратити, щоб всі були задоволені життям, так? Я, наприклад, дуже хотів би, щоб наші мої художники, колеги, щоб всі продавалися, так? Бо, знаєте, в мистецьких колах є часом заздрість. О, той там продається, той не продається, той видає книжки, а той не може. А я б хотів, щоб, наприклад, щоб всі художники гарно продавалися, ну, мається на увазі картини, щоб в них добре купували, щоб вони всі мали змогу собі і матеріали купити нормальні для живопису, нормальні фарби. Мали можливість на пленер поїхати і за кордон поїхати, бо для художника це ж основне, це якісь нові враження, щось побачити нове. От, власне, в мене така от мрія, щоб в Україні люди нарешті могли, ну, відчути себе людьми.